Карпати фінішували 11-ми. Скандал у стрію та майстер-клас від Маркевича. Мої вітання в ефірі «Футбольний огляд пас». І сьогодні з нашої передачі ви дізнаєтесь про таке. Чорноморець-Карпати. Суха нічия при трьох забитих голах. Скала-Тернопіль. Стрийські фанати демонстративно покидають стадіон. Обласна прем'єр-ліга. Вольова перемога Соснівки у Винниках. Майстер-клас від Маркевича для майбутніх тренерів. Заключний поєдинок у прем'єр-лізі Карпати провели у Києві. Через політичні події домашнім стадіоном для одеського чорноморця стала Оболонь-Арена. На завершення – мирова. Карпати останній поєдинок чемпіонату зіграли в Києві на Оболонь-Арені з одеським чорноморцем. Глядачі голів не побачили. Оболонь-Арена гарно вписалась у кольори львівського клубу, тому Карпати почували себе як на домашньому поєдинку. У першому таймі перевагою володіли одесити, тому здебільшого небезпека виникала біля воріт Карпат. Львів'яни діяли гостро на контратаках. Одна з найнебезпечніших виникла вже на 6-й хвилині, коли Федорчук і Зеньов ледь не замкнули прострільну передачу. Загалом у цьому поєдинку конструктиву дії обох команд було обмаль. На полі панував дух боротьби та агресії, було багато фолів. Футболу було мало, тому справедливий рахунок 0-0, який яскраво відображає суть матчу. Щоправда, чорноморець таки забив. І забив аж тричі, але двічі з офсайду і один м'яч відмінив арбітр. Нічия принесла чорноморцю 5-те місце і Лігу Європи. Карпатам здобути очко не вплинуло на турнірне становище. Львівська команда за підсумками чемпіонату опинилася між зоною виліту та зоною Єврокубків. І сьогодні до студії ми запросили викладача кафедри футболу Львівського державного університету фізичної культури Богдана Хоркавого. Вітаю, Богдана Васильовича, вас у нашій студії. 11-те місце за підсумками сезону для Карпат. Справедливий показник? Ну, на мою думку, що така команда, як Карпати-Львів, в принципі, здатна претендувати і на більш вищі місця. Але як в історії кожного клубу бувають різні, скажімо так, сторінки, я думаю, що на даний момент місце би мало бути вищим, та, хоча по рівню гри команда, в принципі, може розраховувати дещо на вищі місця. Як оцінити роботу Севидова? Він прийшов рік тому, ми знаємо, будував практично нову команду, скільки гравців пішло, було багато різних розмов. І все ж таки він, ну, я вважаю, відпрацював на таку тверду четвірку, зважаючи на всі кадрові перетрубації, які відбулися рік тому. Я з вами погоджуюсь, бо тренер дійсно опинився був от на початку своєї роботи в досить складних обставинах. Доводилось будувати команду, ну, не з нуля, можливо, але досить таки, скажімо, в складних умовах. І йому вдалося, як на мене, зробити досить боєздатний колектив. Бували ігри, звичайно, дещо, ну, скажімо, нижче рівня можливостей команди, але все ж таки, ну, Карпати, як на мене, постали в чемпіонаті України досить таки достойним супротивником для будь-якої команди. Тобто, ну, відчувається, що все-таки запал є в команді. Цікаво, що очки відбрали у Гранді, в Шахтаря, Динамо, так. Дніпра, натомість втрачали за аутсайдером, таким як Запорізький Металург, наприклад. Ну, на мою думку, розумієте, проблема становлення команди якраз тісно пов'язана зі стабілізацією складу. От ви зверніть увагу на футбольні колективи, які от провідні ролі в українському чемпіонаті відіграють. Тут колективи формувалися, ну, впродовж більш тривалого часу, декілька сезонів, шліфували свою гру, точечно підсилювались і таким чином піднімали загальний рівень гри на більш вищий рівень. Карпати, ну, опинилися заручниками такої ситуації, що їм все-таки доводилось вводити багато сил нових одночасно в колектив. Це, ну, скажімо так, дозволило сформувати колектив, але, ну, десь більш важче їм домінувати на футбольному полі проти, ну, скажімо, команд суперниками. Тобто гра носить такий більш яскраво фрагментарний характер. Маємо, ну, і гравців хороших серед команд, якщо в складі команди можна відзначити там
як Зіньов додавав цього сезону. Ну, Бартулович, в принципі, цікаво виглядає. І ціла плеяда от, більш молодих футболістів, яка змогла вростися в склад команди. В принципі, можна сказати, що вони набирають форму. Але проблема стабілізації складу. Та, ну, підсумки Карпат ми підіб'ємо у нашій наступній програмі. А зараз поговоримо про другу лігу. У Стрію відбулося західноукраїнське дербі. Стрійська команда «Скала» приймала футбольний клуб Тернопіль. Про усі деталі цього поєдинку дивіться далі. Після розгромної поразки від столичної оболоні команда Василя Малика прагнула реабілітуватися перед власними вболівальниками. Незважаючи на те, що у суперниках ще один претендент на підвищення у класі Тернопіль, перший тайм був за господарями. Виглядали ми досить пристойно, мали моменти, в хлопців було і бажання, було, і самовіддача. І важко сказати, що десь не доігрували, що не боролися. Досить відповідально віднеслися до гри. Ну, були помилки. Ну, така ще виконавча майстерність. Ось так за голову хапається Арвеладзе, бо його земляку Пачкорії забракло лічних сантиметрів для результативного удару зі штрафного. Настроїлись хорошо, вийшли, було бажання, всі старались. І там на штрафної я настроївся, хотів забити, дуже хотів. Ну, не вийшло, ну, не підфартило. А це вже воротар Тернополя Микола Плетеницький рятує команду після пострілу Левана Арвеладзе. Загалом у першому таймі істріяни виглядали цікавіше та гостріше за суперника. Думали, що нам легше буде, розумієте. Як побачили перерив, їм сказав, хлопці, тут якщо через максимум зусиль не додамо, то нічого у нас не вийде. Це однозначно, що треба було прибавляти і десь включати вже на вольових. Активно «Скала» розпочала і другий тайм, але досягнути такої бажаної цілі малиново-зеленим не вдавалося. Натомість гості використали першу ж помилку молодих стріян. Володимир Пришнівський у простій ситуації втратив м'яча, після чого гравець Тернополя знайшов вільного Богданова, проти якого зіграв не за правилами юний Аксінін. Це пенальті. Вирок арбітра реалізував Атласюк. 0-1. Я ніколи не говорю по суддівству, але сьогодні видно, що кваліфікація судді досить висока. Там підсвиснув, там збив темп, там передьорнув. І от там перевів ігру в середину поля. Хороший суддя і дотримав результат до кінця. До завершення матчу залишалося ще більше 30 хвилин. Відтак у господарів було вдосталь часу, аби відігратися. Але у справу втрутилися фанати, які почали кидати на поле петарди. Забороняється використання піротехнічних засобів. Забороняється вболівальники, які... На розмову з агресивно налаштованими вболівальниками ходили майже усі футболісти. Потім індивідуальну бесіду провели Дмитрій Пачкорія та Василь Малик. Однак знайти порозуміння їм не вдалося. Як наслідок, фани покинули сектор завчасно. Час дуже важкий і замість того, щоб підтримувати команду, то наші вболівальники сьогодні себе показали абсолютно з негативної сторони. Чесно кажучи, я навіть від них не очікувала цього. Можна болельщикам теж зрозуміти, що ми проігруємо. Звісно, вони хочуть наші перемоги. Ну, я так скажу, що ми більше хочемо, ніж вони перемоги. Ми хочемо, щоб ми перемогли, це для нас, ну, і заробляти і так далі. Ну, не виходить, вони теж розозлились, звісно. Ну, розозлитися можна, там щось, наприклад, вони мають право кричати. Ну, от кинуть такі фейерверки на полі, і щоб ми перестали грати, це нікому не понравилось із футболістів. І я хочу їм сказати, що вони подождали кінці сезону, і на наступний сезон у нас буде зовсім інша команда. І будемо виграти. Без підтримки фанатів гра продовжилася. У стріян знову були моменти, але м'яч вперто обминав ворота. У підсумку 0-1 – мінімальна поразка «Скали». Звинувачувати футболістів у небажанні та поганій грі не можна, але на результат, якого хочуть усі, доводиться знову чекати. Богдане Васильовичу, ми бачили і чули тільки що емоційне інтерв'ю директора клубу Лесі Кравчук. Ваші коментарі, це було занадто емоційно, чи все ж таки об'єктивно вона сказала про поведінку вболівальників «Скали»? Знаєте, Богдан, ну, футбол дуже делікатна сфера і передбачає, ну, велику кількість емоцій. Так. Зрозуміло, що емоції є як у вболівальників, які перебувають на футбольному матчі,
так і безпосередньо в гравців і функціонерів клубу. Вони ті теж кроки... не хочуть програвати, так? Та, тим більше в матчі з Тернополем продемонструвала команда досить непогану гру. Ну, рахунок не по грі був. Звичайно, це один з лідерів другої ліги. В принципі, команда, з якою важко завжди грати, вона от, зіграний склад має теж впродовж декількох років. І тут, я хоча, з іншого боку, в них бюджет не вищий, ніж Скали. А де знаходиться футбольний клуб Тернопіль, де знаходиться Скала? Тут досвід, видно, виходить на ключове місце. Все-таки команда Тернополя укомплектована більш досвідченими футболістами. І, кажу, в них стабільний склад декілька сезонів вже. Причому інформація від різних клубів, от всі погоджуються фахівці, в тому, що Тернопіль грає конкретно свій такий футбол. Він, можливо, простий по рисах, але він ефективний. Так, впорядносні передачі, доволі такий з одного боку банальний, простий, примітивний, але він є ефективний, що найцікавіше. В їхньому виконанні він приносить результат їм, як бачите, вже другий сезон поспіль, я би сказав, та команда заслуговує і на... І в кубку команда дійшла далеко, так, і в чемпіонаті демонструє хороший результат. Що з Скалою? Команда другий рік поспіль не демонструє результату того, на якого, власне, чекають вболівальники, так, і усі ми, фахівці, журналісти, хочуть бачити Скалу вище, значно, так, і вони посідають зараз місце на дні турнірної таблиці. Ми бачимо, пішов вже з команди Володимир Книш, прийшов Василь Малик, на якого покладаються великі надії, сподівання. Звичайно, він не чарівник. Відразу зробити результат і дати, мало ймовірно, але результату поки що немає. Ви знаєте, команда «Скала» взагалі близька моєму серцю команда, бо все-таки, як не крути, я встрою, загалом, якщо так порахувати, близько 7 років пропрацював, в різні часи, але тим не менше місто дуже близьке мені. І, до речі, звичайно, в кожному клубі бувають кадрові прорахунки. Я не хочу закидати там камінь в город, скажімо так, попередника, тобто Книша як тренера. Тим не менше, об'єктивний факт, що йому все-таки не вдалося створити колектив, який би, скажімо, більш продуктивно працював на футбольному полі і міг такі турнірні здобутки чуть вищі мати. Хоча от передумови в самому, скажімо, Стрию, Моршині дуже добрі для створення команди. Тобто є академія, яка продукує, скажімо так, своїх вихованців, якими укомплектовується в основному команда. І просто, я думаю, що всім треба набратися трохи терпіння, бо... Терпіння набратися, можна, так? Але скільки чекати, питання? Якщо б не йшли такі гравці, як Дмитренко, який пішов взимку, так? Рустамов, раніше там Шпук Василь, Басараб, можна довкола них будувати, так? Не беручи досвідчених футболістів з боку, так? Так званих легіонерів. Є свої, які знають і розуміють філософію команди. Але ж вони йдуть, на їхнє місце приходять молоді, так? Їх потрібен час, щоб вони, оскільки дебютували тільки в цьому році, а відразу результат вони не дадуть. Тут треба розуміти, а вболівальникам або філософію команди Скали, або Скалі тоді прислуховуватися до вболівальників і брати 4-5 ветеранів, досвідчених виконавців і давати результат вже і негайно. Який вихід ви бачите? Бачите, я кажу, думаю, що багато хто зі мною погодиться в тому, що проблема Скали якраз в тому, що вона занадто молода команда впродовж сезону одного, другого, третього, тобто йдуть якраз, як ви сказали, більш досвідчені, причому свої вже гравці, які відігравали провідні ролі в команді. І це свого роду є певним фактором, який впливає на те, що молоді футболісти не мають розвиватися біля кого. Тобто в своєму соці, коли молоді спортсмени, дуже важко їм прогресувати. І в тому, зрештою, як на мене, ключова проблема. Тому що це гальмує розвиток і десь, можливо, керівництво повинно трошки врахувати той фактор, що розвинути своїх футболістів вони зможуть лише за наявності кваліфікованих і, скажімо так, своїх футболістів. Тобто ті, які сезон, другий, третій здатні гуртувати довкола себе інших, вміти підсказати на футбольному полі, характер сформувати, колектив.
Так, повинен бути лідер не тільки на полі, але й в роздягальні. І... Безумовно. Зрозуміло. Далі хочу поговорити з вами про тренерські курси. Ми знаємо, що у Львові відбуваються, тривають такі курси категорії. Це тренери, яких майбутні тренери, які хочуть тренувати для початку дітей, вони повинні отримати диплом. Що цей диплом дає, так? Програма «Це диплом» – це взагалі програма, яка входить в загальну концепцію ліцензування тренерів УЄФА. Тобто, якщо брати по категоріях, значить «Це диплом», «Б диплом», «А диплом», «Про диплом». Це єдина замкнута така система, яка передбачає навчання тренерів. «Це диплом» – це є базовий диплом. Тобто якраз який десь налаштований більш на дитячо-юнацький та на аматорський футбол. Це є перша сходинка в системі ліцензування. І вона, в принципі, визнана загалом в Європі. Україна, до речі, є дуже активним учасником от в галузі футболу в різних програмах. Скільки часу тривають оці курси? Щоб отримати диплом «Це», людині потрібно? Скажімо так, навчання відбувається впродовж 3 сесій. Загальне навчальне навантаження складає 80 годин, в які входять як лекційні заняття, так і методичні, практичні, плюс навчальна практика. Також з підсумками курсів слухачі складають іспити, тобто є комісія, формується, є представники Федерації футболу України, якраз які приймають в них іспити самі. Але окрім, скажімо так, пізнавальної або необхідної інформації, які дають курси, я би хотів відзначити, що от Львівська федерація, от кафедра футболу, активно також пропагує такий фактор, як спілкування з відомими, скажімо, тренерами. Отут я вас зупиню, бо ми знаємо, що минулого тижня, власне, ви запросили заслуженого тренера України Мирона Маркевича, який і дав майстер-клас. Давайте послухаємо враження Мирона Маркевича та майбутніх тренерів. Я думаю, що для них дуже важливо. І мені так здається, що кожний тренер, який має досвід, який попрацював багато десь в різних лігах, повинен розказати молодим тренерам, що він знає, то вже їх справа приймати, не приймати то, але свій досвід, напевно, повинен з ними поділитися, тому що то ніде не прочитаєш і... Я радий, що вони з інтересом слухалися, і, напевно, до них щось для них інтересне. От ви казали, якими якостями повинен володіти потенційний футболіст, а якими якостями повинен володіти потенційний тренер? Я починав з того розмову, я їм такі пункти основні сказав. Перш за все, то... вести себе по відношенню до футболістів правильно, постаратися бути скромним, постаратися бути терпеливим, ніколи не кричати на футболістів, старатися не кричати. Не завжди то виходить, але треба до того йти. І працездатність, то робота така, що треба 24 години в сутки працювати, якщо ти хочеш добитися результату. Тренер не повинен підпадати під чужу думку. Десь, звичайно, послухати, що говорить там старший тренер, який багато попрацював, але мати свою якусь концепцію. Я десь її мав, тільки закінчив грати в футбол, а те, що я їздив до там ведучих тренерів світового футболу, я хотів просто побачити, взяти все краще від них і, звичайно, але основне те, що в мене було в голові. Тому я їм то порадив, і що вони не повинні підпадати під чужу думку, а мати щось своє. Тоді плюс працездатність, і воно дасть свій результат. Приємно почути думку такого спеціаліста, що записали, підівчимо. Візьмемо до уваги все, що він сказав, і будемо працювати. Враження найкраще, скажімо так, бо... По часу воно було, відбувалося все 2 години, отак після того ми вже побачили, але це пройшло як 1 хвилина. Дуже цікаво, дуже було зрозуміло, чітко, лаконічно сказано, дуже-дуже цікаво.
Тому приємно було почути Мирона Богданича, його думку, його, скажімо так, концепцію гри, ведення гри. Ну, кажу, дуже був задоволений. Тим, що... Зустріч таку, як і з Мироном Богдановичем сьогодні влаштували, я думаю, дуже корисна, особливо молоді. І ви подивіться, за дві астрономічні години він зумів викласти науково-методичний і практичний посібник. Цікаво, і з цікавістю віднеслися всі слухачі, як би не було. Все, то якраз то, що потрібно дуже. Я думаю, що кафедра футболу в цьому відношенні якраз стоїть на правильному такому шляху, і від диплома С треба переходити до диплома Б, а може в перспективі диплома А. Я думаю, що Київ свій висновок зробить, тому що це регіон, футбольний регіон, і тут дійсно можна на високому рівні проводити до диплома А буквально. І я буду то відстоювати, чесно кажучи. Ми бачимо, що буде відстоювати Йосип Фалес, щоб в нас відповідали диплом А. Видавали, Мирон Маркевич відразу погодився провести курс лекцій. Довго не переконували його? Ви знаєте, я дійсно дуже вдячний Мирону Богдановичу, тому що він одразу пішов от на той контакт. Ну, він, скажімо так, він Йосипа Георгійовича Фалеса вихованець, як студент. Тобто він, почувши запрошення свого вчителя, дійсно залюбки відкликнувся і зі всією душою поділився зі слухачами. Я думаю, що тут погодяться всі зі мною, що, по крайній мірі, не було таких питань, які би він не хотів от, відповісти там. Я думаю, майбутні тренери почерпнули багато від цієї лекції. У відгуки схвальні. Думаю, так. Думаю, так. Навіть воно всім корисно послухати. Я сам з задоволенням посидів в аудиторії, от, коли Мирон Богданович викладав матеріал. Дійсно, приємно було. Сучасний, практичний, конкретний. Скажімо так, не книжний такий матеріал, а усоблення того хорошого досвіду на високому рівні, в принципі, до чого кожен, думаю, в футболі прагне. Та, найкраще враження залишилось. Я вам дякую, що ви завітали до нас у студії. Нагадаю глядачам, дякую, що у нас в гостях був викладач кафедри футболу Львівського державного університету фізичної культури Богдан Хоркавий. Дякую. А ми рухаємось далі. У Винниках відбувся центральний матч туру обласної прем'єр-ліги. Лідер чемпіонату «Рух» несподівано у рідних стінах поступився Гірнику зі Соснівки. Винниківський «Рух» змінив форму, щоправда, лише для розминки та для загальнокомандного фото. У такий спосіб керівники клубу вирішили висловити свою думку про президента-окупанта. Так склалося в нашій країні, що у нас реально йде війна на сьогоднішній день. І в тій країні ми, бажано було б, звісно, оприділитися, хто по яку сторону барикади. І так сталося, що футболісти, фан-сектори, фанати чітко задекларували своє відношення до самого Путіна і до оцієї війни, яку він розпочав проти нашої країни. Мене дивує позиція наших президентів, які нагадують мені страуси, які позапихали голови в пісок і наставили одне місце. Напевно, чекають, коли прийде Путін і зробить те, що має зробити. Тому я вважаю, що ми сьогодні показали приклад, що як кожен президент повинен показати, як він відноситься до окупантів російських. І кожен з президентів повинен чітко сказати, по яку сторону він барикадів. Я, наприклад, на сьогоднішній день, і думаю, і народ України не розуміє, по яку сторону Рінат Ахметов, по яку сторону Суркіс. Вони повинні, напевно, кожен з них задекларувати свою позицію. Вони з народом України чи проти народу України. А не загрубо вбивати дітей, жінок, займатися бандитизмом на сході, в Криму нашої країни. Я думаю, що набагато грубше, ніж одне слово, яке, власне, дуже чітко і тонко, і, саме головне, на російській мові, руським пояснює відносини українця до них. Я думаю, що це не загрубо, це навіть зам'яко. Я думаю, можна було багато слів підібрати, до речі, російських, щоб висловити свою позицію до, власне, не до народу Росії, а до оцих окупантів і диктаторів, які на сьогоднішній день керують в Росії. Шокувавши громадськість, футболісти Винник та Соснівки розпочали гру. Те, що матч для лідера обласної прем'єр-ліги буде непростим, стало зрозуміло вже на 6-й хвилині поєдинку. Після подачі з кутового Андрій Дева без перешкод відправив м'яча у сітку.
штрафний подавали. Десь поборолися хлопці, я підібрав м'яч і там вже пустив вратаря Вінгою, просто кутив все. Там складності великої не треба було вже. Відповідь руху не забарилася. Вже на 12-й хвилині після пасу Деревльова нападник-винник Шептицький відновив паритет. Дотиснути суперника господарям поля вдалося у другому таймі. Можливо, з допомогою Мирона Маркевича, який в перерві зайшов у розтягальну руху. Висновки гравці зробили швидко. На 49-й хвилині після передачі Гусаковського Шептицький в падінні головою оформлює дубль. Йшла 80-та хвилина матчу, наставник руху замінив Шептицького, Кікутя та Деревльова, за що і поплатився. Після класної атаки не менш класний удар вдався Найдишаку. І це 2-2. Заміни, які ми зробили, це було зовсім невдало. Це помилка була, звичайно, тому що люди не війшли в гру. Десь, напевно, воно відбилося і, можливо, і на результаті. Тобто мали підсилити гру, а вийшло так, що заміни її ослабло. Коли вже зрівняли 2-2, тоді вже от якось на куражі винники також зробили ряд замін. Наші заміни, я рахую, що підсилили нас. І десь третій гол, десь того треба було чекати. Відчувши погане, президент руху Григорій Козловський нервово запалив. Але і це ще був не кінець. На відміну від руху, заміни у Гірника спрацювали на всі 100. На 90-й хвилині соснівчани продовжували шокувати футбольну громадськість винник. Цього разу третім і переможним голом у ворота лідера чемпіонату відзначився Данилюк. Соснівка доводить, що вміє та знає, як протидіяти чемпіонам. Були заміни. І десь вже дивилися на слідуючу гру в середу, але треба було грати дійсно до кінця. Так як Соснівка – це наш такий якийсь неудобний дуже суперник. Ми в чемпіонаті в них вже третю гру проіграємо, і нам треба було довести свою гру дійсно до перемоги, може, ще десь забили. Завдання в нас було тримати дисципліну на полі і витримати паузу до кінця. І ми так і зробили, і свої десь впереді знайшли. Як показав сьогоднішній матч, що прокляття не тільки у Бенфіки, а й у нас теж має місце, тому що я не знаю, як ми маємо грати з тою командою. Її обігрують куча команд без проблем. Ну, для нас це реальне прокляття Львівської області. Я вже підходив до президента і питав, може, соснівця хтось нас прокляв. Я теж як і себе не готовий піти на могилу і просити за щось пробачення. Я не знаю, як з ними грати. Ну, це просто реальне прокляття. І як з цим прокляттям боротися? Якщо Бенфіка хоч знає, хто їх прокляв, я не знаю, хто нас прокляв би в Соснівці. Жовківське дербі у другій лізі. У Великому Дорошеві болівальники стали свідками цікавого поєдинку за участю місцевої Галичини та команди лідера чемпіонату «Стандарту» з Артасово. Більше про цю гру розповість Василь Тріска. Як мінімум матчем першого кола охрестили фахівці та оболівальники гру між місцевою Галичиною та «Стандартом» з Артасова. Понад 1000 оболівальників підтримували свої команди в боротьбі за перемогу в другій лізі. Обидві команди за своїм складом можуть виступати в обласній прем'єр-лізі. Дорошів, нагадаємо, підсилили 9 гравців Куликова, а за Артасі виступають такі відомі футболісти, як Гарас, Даниловський та інші. Відкрили рахунок підопічні Степана Микольчука доволі швидко. Роман Вергун відгукнувся на флангову передачу і не залишив жодних шансів кіперу «Стандарту». Такий перебіг подій ніяк не задовольнив гостей. Спочатку забив Гарас, щоправда гол не зарахували у зв'язку з положенням поза грою. А далі два моменти Артасова, у яких підопічні Володимира Малещука просто зобов'язані були забувати. Спочатку Мігалевський влучив у штангу, накрутивши перед тим кількох захисників, а згодом після майстерного виконання штрафного удару гравець «Стандарту» влучив поперечку. Ось таку порцію адреналіну отримали вболівальники до перерви. На початку другого тайму Дорошів намагався закріпити свою перевагу. І надалі найактивнішому складі господарів був Назар Цюбка, якому забракло влучності у завершальній стадії атак. Артасів витримав натиск Галичини і ледь не покарав команду Михальчука. Не отримавши дивідендів з ігрових моментів, «Стандарт» відігрався після «Стандарту». Арбітр матчу Андрій Карімов угледів порушення з боку гравця Галичини ось у цьому епізоді і призначив пенальті. Ішла 92-га хвилина матчу. Влучний удар і 1-1. Доволі високий клас показали команди. На жаль, не можна тут сказати про суддю. Ну, які ті, хто може бути, лідери зустрічаються, такі пенальті назначати. Я не маю слів, команда трудиться.
тренується, і одним свистком можна перекреслити те, що в сезоні. Але ми будемо грати і надалі. Зрозуміло, що не тільки власне вина суддів, але й ми самі. Потрібно було ще забивати, хто заважав. Не очікували такого пропущеного швидкого м'яча, потім дуже тяжко було нам забити, було купа моментів, і штанга перекладена і так далі. Ну, як бачите, я думаю, що нічия – це закономірний результат. Вони теж не заслуговували, забивши один гол, більше моментів не маючи, не заслуговували на перемогу на сьогоднішньому матчі. Думаю, нічия – самий оптимальний варіант, і все переноситься в вартасів. Такий результат дещо зіпсував настрій президенту Дорошівської Галичини Мирославу Хом'яку, який напередодні відзначив свої родини. Сьогодні був гарний видовищний матч, ми сьогодні всі вболювали, хвилювалися. Я побачив, що сьогодні було більше тактики тренерської, тренери правильно вибудували футбол від захисту. І мало ми побачили якби, нападного футболу. Але ж результат 1-1 говорить про те, що боротьба ще продовжується, шанси залишаються футбольного клубу «Галичина». Ми продовжуємо також боротися. Хочу відзначити високий рівень футболу, який сьогодні показав футбольний клуб «Артасова Селя». Тому це можна також повчитися, можна побачити гарний видовищний футбол. Однак ми не втрачаємо надії, ми будемо ще налаштовувати футболістів на подальшу боротьбу. Таким чином боротьба за перше місце у цій групі продовжується. Великі Дорошів та Артасів втратили перші очки. Що ж до юнацьких складів, то обидві команди також у лідерах. А Дорошів переміг Артасів за рахунком 4-1. І на завершення сторінка ветеранського футболу наш журналіст Василь Тріска став свідком веселого поєдинку за участю ветеранів команд «Зав'язинець» та футбольного клубу «М'ясник». Тож, веселого та позитивного вам перегляду. Я ж зустрінусь з вами за тиждень у програмі «ПАС». Бережіть себе та вболівайте за наших. За 3 роки існування матерського футбольного клубу «М'ясник» його гравці провели близько 20 офіційних і товариських поєдинків. Звітна зустріч відбулася з ініціативи м'ясників на підтримку єдності та цілісності української держави. В Зав'язанцях ми вперше, в Княгиничах раніше були грали матчі. Цей матч ми хотіли насамперед присвятити в Україні нашій єдності. Ми так і назвали цей матч єдності. Тобто зараз нам, українцям, дуже важлива єдність, враховуючи таку політичну ситуацію в нашій країні. Ця гра дала можливість зібратись багатьом ветеранам села Зав'язанці і навколишніх сіл, які у різні роки захищали честь місцевого футболу. Зазначимо, що й вони виглядали краще у першому таймі. Рахунок відкрив капітан господарів Іван Гринда. Рахунок у нас не принциповий, тому що ми грали та товариська зустріч. Та й загально не принципово, тому що футбол – то є свято. Ми показали нашим молодим хлопцям, як мають грати ветерани. В дружбі, в злагоді, в повазі, на славу Україні. У складі м'ясників виступало кілька вихованців зав'язницького футболу, серед яких і воротар Ігор Стадник. Більше у цьому матчі він не пропускав, а його колеги забили ще двічі. Дубль на рахунку капітана біло-червоних Василя Корпана. Сьогодні наш взагалі 18-й матч вже за всю історію, трирічну історію нашої команди, це був 18-й вже матч. І практично в кожному матчі ми відіграємося, це дуже психологічно важко. І тепер ж тільки так ми можемо зрозуміти, як важко тим командам, які професійним, які грають, як їм важко відігратися. Але коли відігралися, в нас з'явилося більше енергії і бажання, відповідно за хвилину другу забили другий гол, і тоді вже стали втримувати, хоча думалося на початках, щоб нічию зіграти. Отож, м'ясники перемогли з рахунком 2-1, а на завершення – традиційне спільне фото на пам'ять з виконанням Державного гімну України.